кожним днем зими ми все ближче наближаємося до чарівного дня, якого чекають всі дітлахи – Дня Святого Миколая. І кожен хлопчик та дівчинка, які вели себе слухняно, отримують подарунки від сивочолого чарівника. Як і водиться, подаруночки Святий Миколай кладе під подушку. Свої бажання маленькі хлопчики та дівчатка висловлюють у листах Святому Миколаю. Але наш дідусь-чарівник йде в ногу з часом і тепер йому можна написати у Фейсбуці. Щоб спонукати кременчуцьку малечу до креативу, Святий Миколай створив власну сторінку у Фейсбуці та оголосив конкурс, переможці якого отримають солодощі від компанії «Лукас». Для того, аби прийняти участь у конкурсі передзвітковому, треба для молодшої вікової категорії зробити новорічний виріб і сфотографуватися з ним. А фото надіслати у приватне повідомлення на мою сторінку у Фейсбуці. Для старшої вікової категорії треба написати мені креативного листа. У Святого Миколая є помічники, які спільно з дідусем визначать переможців, і діти отримають солодкі подарунки. Малеча вже починає писати листи чарівнику, робити новорічні іграшки та щиро діляться своїми новорічними бажаннями. Я хочу, щоб Святий Миколай приніс усім здоров'я, а мені іграшкового м'якого Пікачу. Це новорічний пегас. Він зроблений з пластиліну. До нього можна прив'язати ниточку і повісити на ялинці. А в мене він без ниточки. І його можна отак от, якщо салфеточку накришить, то можна зробити, типу він у кучугурах снігу. Новорічні дива на цьому не закінчуються. У неділю, 20 грудня, кожен матиме змогу побачити сивочолого чарівника онлайн і поставити дідусю свої запитання. Креативна малеча вже почала їх вигадувати. Святий Миколай, у мене є до тебе запитання. А справді, що українські синички допомагають тобі рознести подарунки? Якщо так, то як? Вони несуть його у лапках чи на спинці? Що я запитав би у Святого Миколая? Коли сніг буде? Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.